А приходили, маму душили у хаті, де впали партизани. Уломили двері, я маленька була. Та й прийшли сусіди, взріли, що йдуть із брустером москалі, по через верха це прийшли блеску. Приїхали сьогодні проводити експедицію в село Кривопілля. Давнє гуцульське поселення, в якому є ще такі присілки, які ми раніше ніколи не відвідували. Тут з кожної хати пейзажі заворожують подих. І старих столітніх хатин тут залишилось чимало. Напевно, половина старих хат вже пустує, проте присілки живі. Люди будують нові хати. Це ще одне село Верховинського району, де чудово збережена культура гуцульщини. В першу чергу в одязі. Кожна жінка тут шила колись сорочки. Багато людей далі одягають весь гуцульський стрій на свято, що не може не тішити. Заїхали на автомобілі ми до присілку Середній Ходак, де були зимою. Звідти пішли до присілку під Костричем, що під самим лісом, де багато білих грибів росте в осінній сезон. А звідти перейшли на найвищий присілок Кривопілля під назвою Герсаївка. Багато хатин, які ми відзняли, скоро впадуть та зникнуть. Зовсім скоро Карпати та гуцульські села будуть вже не такі. Автентика зникає кожного дня, проте залишається в наших відео. Якщо вам сподобався наш документальний фільм про Кривопілля, напишіть про це коментар. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви ще цього не зробили. А для окремих поціновувачів – Patreon та карту Монобанку залишу під відео. Але в першу чергу підтримуйте наші Збройні Сили. Любіть своє українське! Все-таки вирішили заїжджати в інші ворота. Продовжуємо відкривати шлагбауми. Тому завжди треба, щоб з вами був штурман, який вам цьому допоможе. Бо іноді на схилі важко залишити машину. Ну, а ця корова ховається в тіньку жаркого сонця. З Середнього Ходака прямуємо до присілку під Костричем, а далі на присілок Герсаївка. Гора Біла Кобила, де ми недавно були. Там такий цікавий віддалений хутірець. Безкрає простори. Неймовірні безкрає простори Верховичі. Лисички. Дуже, до речі, цілющі гриби. Вимив тут потік скелю. Краса неймовірна. Там, на жаль, ніхто вже не живе. Просто неймовірний вигляд. Я би тут жив. Та старенька гуцульська хатина, на жаль, вже без людей. Подивіться, який тут цієї хатини вигляд. Безмежний. Тут дає енергію. Ми зараз в село Кривополе, Ходачок. Хоча по-різному кажуть, і старичий, і малий ходак, але ми в ходачку. Автентика є, гуцульщина є, дуже приємні люди, говорять на справжній гуцульській мові.
Вінчела, то біла кобила, а туди вже віпчі і погорю той вер. А по присілках, по участках можете нам сказати деяких? А там Криве Поле, а тут у долині називається Малий Ходак. Так, то ходачок отак. Оце ходачок. Так. А під Костричем? Присілок під Костричем? А, під Костричем, а що там, за тим верхом? А, то там ще є хати? Там є, під само Костричем то є. Так, що там мало хати. Такі от сани. І скільки вам років? 90. О, листопаді, 5 листопада буде 91. Маленька, ви так прийшли москалі, і в голові було, я за Польщі родилася. В якому році ви народилися? 1932. Може, пам'ятаєте історію якусь про те, як прийшли москалі, що відбувалося тут, на Верховинщині? Та все таке відбувалося. Далекі були в парі дніні, бо брат був маленький, був з худобу у Прислав'ї. Ага. У нас було землі на трьох посадках. І було у нас там у Прислав'ї багато, 70 моргів землі. Так, морги називалися, не гектар. І там був батько, був, ходив тут до нас, бо ми були внизу на Ївці жили, були під Погорєю у Прислав'ї мали. І там тато мій ходив до нас, а хлопець там з худоби був. Та й прийшли москалі вночі, і хлопця віщили стрімголов за ноги і били, аби сказав, це не приходить УПА партизан. І так карали його, що він без пам'яті став. Сам був у хаті, а хата ми жили саме, що не сусіди. Та й що сусіди поможуть, їх там військо. Та й так тратили, та й вже пустили, та й пішли, та й Косвін віджив. Та й так прийшов тато, та й він розказував. Так його виладили, що він без сознання, що ходили. Мама ходила прямо в єті до Відпераполуху. А потім кров пускали і жили. Та й так він віджив, що вже зрозумів, вже добрий був, але трошки вже не аж такий якісний був. Ну так я була. А тато мій, потім хлопець пішов вже сюди, прийшли москалі до нас, теж там тато з худоби був. Та й прийшли сусіди, зріли, що йдуть з брустром москалі, по через верх, а це прийшли блеску. Та й збіглися сусіди до тата, бо то хата в краю май збоку. А то ті, певно, виділи, як ці все сходили. Та й прийшли до нас, та йдуть до нас. А ці зріли, що йдуть, та один штрик напит, та й відбиває дочку цій мужчині з хлопців цих. А один був якийсь такий, що організатор від УПА, що там приходив до тата. Але так, у гуцульським ні зброї, нічого. Ну, та й прийшло, було їх 4 усіх з татом. Та й прийшли, та й навілізли на тит, на хату, та й стріляли на поду. А один сховався у вінничих, і таке, що вінники робили з тих мужчин. Два штрекли на землю споду. А дідя мав певницю таку, хлів був, що вівці були, а там була така бурешка внизу, така певниця невеличка. А тато домашній, та й знав, де се сховати, та й на фронті був колись. Один у Вінничі штрих, а це на поду з машинятя капу сіяв, та й чуть не вбив того, бо він його не видів. Та й зліз, та й викучували цих мужчин усіх уже наперед хати,
Яка кілька у вас є? Штіри. А це лише три знайшли. А де четверта? Тоді вертаюся далі. Та й зачили так, та й... а там дочка похожувала. Та й дочку підіймали, а тато там. Та й виштрикли два. Та й так з автоматами вилазі. Тато вийшов, та й тато вилетів. Та й забрали аж обережницю з прислапа, а стайню худоба отворану лишили, та й зима. Та й ніхто не знає. Отак було, так. Забрали верховину, та місяць. Тато в тюрмі там сидів, та й тоті всі. Одного таки не пустили, того, що переховував з дупа, а тих пустили скорше, а тата аж у місяць. Так що плоті закладали на Благовіщенні, то в постолах був тато, то й в капцях, то постоли не можна було, бо тут були волоки, аби се не завісити в тюрмі. То це постігали, то був у тих капцях. По надвір'ю плит закладав. Мама принесла їсти, а тато в зимі ходить, та й болото у тих копчурах таких. Так все знущали, що... Отаке було. А приходили, маму душили у хаті, де впаде партизан. Полонили двері, я маленька була, але майбільша була сестра ще менша. Та й прийшли. Та й маму взяли у хорон, а не у хаті. Та в колідор такий хорон. Та й маму там душі, то тут до скіни головов. Де партизан? І що мама знає, де партизан? А я дівчину малу щипаю, плакала. Може би маму пустили. А дівчина каже, не габай мене. Марія каже, не габай мене. Та я думаю, ну та що з цього менше? Та що? То у хаті сидіть там. Та що я плакати цим це до... Де цим це, що ж... Я вже більше, ти що, що ти плачеш? Я дай, може би мала, аби так пустили. Ого. І що, пустили маму? Та вже пустили далі. На ту клети. А забирали корови, вівці, приходили, забирали їжу в 46-му році. Кажуть, що був голодомор такий штучний. 46-й? Після війни зразу. Забирали. Контингенти великі наказували. Це було так, що один газда мав дати від рога, від корови 20 кіль масла на рік. Ні, 25. А на первіску таку, що стелеці лише коровка, то треба було дати 13 кіль. А порос їх зарізав, то треба було шкіру подати. А корову їх здавав, то на контингент кожен мусив дати кіло м'яса. Це ті мав відкисти, не мав. То як один здавав корову, то ще лишилося, то вже писали на другого. А де там собі договорилися кому. А вивці, це ті мав, це не мав, треба було дати кілю вовні на рік. А куриці ті тримав, це не тримав кури, треба було дати 150 яєць від кожної хати. Це купи або роби, що хочеш. І робили запустані. Що це? Пенсія перша була 10 рублів русських. А це пенсія. А отак 12, а отак 15, а отак 20. Та так, що вже тато умер у 65-му. А мама у 75-му. То як мама вже у 75-му році то діставала 20 рублів пенсії. Послідній раз я прийшла мами знати, бо то наїлся, я отут. То ще мама покійна мені дала 10 рублів. А 10 сестрі лишила, вже була послідна пенсія. Ще вас запитаю, пані, а от та, що ви кажете, що ви мали 70 моргів землі, то ту всю землю, напевно, в радянський час просто забрали у вас, так? Забрали на колгосп. Так. Просто забрали. Ніхто не заплатив, забрали і все. Та, Боже бороні, та це лише було у колгоспника того, що раніше писався, то було 50 сотиків. А ми пізніше все писали, то у нас було, отут уже я була, 25 сотиків. Отут 25 сотиків. Пані, много я літа вам бажаю. Бажаємо вам прожити ще раз так,
Ви вже прожили 90 років, то ще можете жити довго, пані. Я би вже ще тільки прожила. 100 – це забагато. А що забагато? Вже би, ого. Розкажіть, що ви їли все життя? От ви їли м'ясо, чи їли сирні продукти? Що ви найбільше їли? Молочне. Молочного багато. Так. Я дуже люблю молоко, солодке, і тепер п'ю. Свіже, від коровки. Кажуть, що шкідливе молоко, а ви все життя пили, то й нормально, ні? Я шкоди дуже молоко. Я м'ясня їла, але я не дуже. Свинське теж. А буженечку десь таке. А кулешу? Кулешу, так, кулешу. Молока солодкого. Та й кулешу зварити, накришити в кулешу. О, кулешу молоко. Яка ухо. Гусінка, сметана, сир, пражені, гліджені. Та й зато я ще й тепер коровку тримаю. Бо без корови жити я не можу. А не годна вже, я ще й маю надіти, новинки, що допомагають. Ну я що ж роблю, але не то, що більше трати душих людей. Заспівайте нам якусь пісню, пані Марія. Так. Оцю. А як собі нагадаю, кого я кохала, то я сама перед тогитку куце давала. Перед тогитку куце дала, тогитку пішла в Донець. Цього року полюбила, що ми закоханець. Мої гори, бувайте здорові, знаю вас набуваю, торле та соколе. Знаю вас пробуваю, знаю у вас крачуть. Та най мої чорні очі за вами не плачуть. Очі чорні, очі мої бурії. А що ми з собою зійшли, обоє дурнії. Чорні, очі мої бурезькі. А що ми з собою зійшли, обоє порезькі. А як собі нагадаю, куди я ходила. Якби я тепер туди пішла, вже би завладіла. Я це сама роблю. Усе це. Сорочку шили? Так, це з фартуху, це по столи купували. Які капчури? По столи купували. Але капчурі теж самі шили? А, так? Це собі сама родна. Любив мене любчик дуже, то й полишив уже. А я чую через людей, як любив, так буде. Куди були давно ліси, тепер туди з гари. Поки була молоденька, не було ми пари. Поки була молоденька, співала. А як прийшла на забаву, все позабувала. А не сумуй, дівчиночко, але будь весела. Куди підеш, ти не найдеш дівочого села. Нема села дівочого, та й порубочого. Бо дівоче, порубоче, села ні до чого. Це коротенько. Фасоля вже твіте. Ще одна дуже стара хатина. Реально давня. Ми йдемо на Герасівку в ту сторону, так? Так. Добре. Кечера, Герасівка. Присілки. Йдемо, значить, на Герасівку. Оман. Квітка. Ще одна гарна старенька хатина. Гарна хатина, але бачите, нікого тут немає, на жаль. Тут своє рідне пудало. Це найвища хата в тому присілку. Але ми йдемо далі. Найбільше вже до наступного присілку під самим Костричем. На жаль, в цій хаті вже декілька років ніхто не живе. Джерело стародавнє. Зразу з можливістю попити не тільки людям, а й коровам. Як на полонині. Хата, бачите, була під самим ліс. Тут, бачите, ще одна пустка. Зараз усі люди. Візьмемо ще одна. Вже піднялися вище, в рази вище.
ми знову ходимо мальовничими стежками гуцульськими. Серце Гуцульщини, Кривопілля, трошки бік Глобус, Красник. Люди зараз дуже зайняті, роблять поліг. Дуже сприятлива погода, сонечко, вітерець. За день травичка може висохнути. Це те, чим будуть годувати худобу цілу зиму. А худоба дає молочко, з молочка роблять буц, бринзю, і гуцули так зимують. До мені відніється хом'ят. Таке давнє старенько. От дивіться, яка гарна жовта хатина. Дивіться, яка стара давня гуцульська хатина. Дивуюсь, в ній ще навіть можуть жити люди. Ну ні, то за Добрівський. Тут майже щоб десь щось. Та м'яс Добрівський. Дивіться, яка давня хата. Гонти покрита. Це довга давня гуцульська хата. Вся повністю вже обросла виноградом. Точно тут ніхто не живе. Нам дозволили зайти в цю стареньку хатину. Подивитися, як вона виглядає всередині. Тут вже роками ніхто не живе. Важко сюди зайти. Насправді. Це вже заросло. Не бачив ще таких сильних заростей. Хатина, кажуть, що їй 200 років. 200 років, кажете, хаті, так? Менше не важче. То гонтами укрито було, то пушкіло вже. Вже тече хата. Протікає вже, ні? Та не видите, яка покришето. А ну, покричиться піч, може. А піч – це ровіська така. А я посвічу. Піч давно. Піч дуже давно. Це. Давна піч, дуже давна. Цікаво, скільки років цей піч? Ця старіща та новіща, там докладувана, але так, що ці 200 років є. Тут неймовірний просто пейзаж в цю сторону. Ціла кузня згоріла. А як згоріла? Чого як згоріла? Як ми так? Тут як центральне. Трохи не могли, бо тут дубанці бензині було.
центральна річна ковальня і всі ваші молотки, інструменти. Це я робив. Це ви колись такі самі робили? Ага. Так. Мазурська така, з золом. Я її можу відновити. Це треба посидіти. А давніх, давніх таких не маєте? Ну, це не форма давніх, лише це погоріло, я можу відновити. Треба це, треба підготуватися до цього. Ну, дуже гарно, бачите, серйозні роботи. І це вас можна замовляти отако на весілля, хто так би хотів замовляти тобівки. Та через. Це купують для чого? Для... То ви кажете, пане Дмитро, що ну, вас можна замовляти такі тобівки весільні. І при бажанні такого за місяць ви можете зробити? Чи за більше? Це залежить від... Я можу зробити за півроку. Залежить від того, як це вирішить заказ. Так, орієнтовно ціна тобівки 170-200 доларів. Ми в гостях майстра. Є ще на даний час майстри, які по давнім технологіям, давня техніка, роблять такі пасики. І от такі тобівки. Дуже гарна тобівка. Капсльована, буде ще ремінь. Якого кольору? Такого буде і коричневого, як тобівка, чи білого? Білого. Може бути і коричневого. Так що ремесла ще живі. Є люди, які відроджують. І головне, що є люди, які замовляють такі речі і носять на свята, на весілля. Так що Гуцульщина живе. Ще куди старенька хатинка. Вулички собі пасуться. Я хочу сходити. Виходиш? О, бере, Адріана набере? Великий мусизм. Такий пес нападав на мене, але вже не нападає. Вже друг, так? Джуля. Джуля. Тащі вже давно на дворі. Що ж, от і завершується наша експедиція в селі Кривопілля. Відвідали декілька сьогодні присілків. Середній ходак, великий ходак, Герсаївка, яка вже чомусь зараз так не називається. Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь. Thank you.